Ну, я вам скажу так, такого рецепту, що ідеального, що отак бограч, так будуть 100 варити бограчів і 100 будуть різних. Ну, у нас процес є так, сало копчене, потім шкварки відбираємо, оставляємо все лише жир. На цьому жирі тушимо лук до золотистого кольору. Після цього додаємо м'ясо, спеції, лавровий листочок, перець чорний, сіль. І тушимо м'ясо до такої степені, щоб воно вже було чи не доварено, але вже почти готове. Після цього додається перець болгарський і картопля. Вариться теж картопля не до кінця. Так, щоб ви відчули. І кіло вже готовий, ми додаємо фасоль вже готову. Після цього, ну я вам скажу так, не саме головне, там які інгредієнти, то все. Головне, як він готується. Треба готувати його з душою, то перше. Треба його готувати з вірою в Бога, це друге. Ну і з вірою у наших Збройні Сили, у наших переможців. Ну, а м'ясо може і не бути. Ну, то я вже шуткую. А бограч сьогодні вийшов.